Вітаю, шановні друзі! З вами дід Олесь. Я хочу записати цього ролика, щоб подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте мені. Я продовжую боротьбу на цьому фронті. Ну, хоча, як ви розумієте, не зовсім, так би мовити, в формі. Але я хочу сказати, що ті, що були немічні, вони насправді для України зробили дуже багато. Це і Леся Українка, і Іван Франко, і Тарас Григорович Шевченко. Ну, так вже склалася доля, що довелося і мені перенести цю недугу. Але ми тримаємося і взагалі завдяки тому, що ви мені допомагаєте і ще мене надихає ненависть москалів, яку вони виявляють проти мене. Варто мені тільки зайти в рулетку, як вони спалахують, матюкаються, проклинають мене. Ось, ну, це найкращого комплімента для моєї роботи, я вважаю, нема. Значить, я на правильному шляху, вірною дорогою йдемо ми, панове. Так що, я вважаю, що вони помиляються, бажаючи мені смерті. Ось. Адже я буду їм протистояти навіть відтіля. Адже відомо, що, ну, деякі живі не роблять скільки, як мертві. Ви знаєте, припустимо, Степан Бандера. Пройшло більше століття, але він і досі робить свою справу. Отже, на такій хвилі ми будемо триматися. Дивіться мої стріми щовечора, де ми будемо тролити москальню разом з вами. Заходьте в чат, пишіть, розповсюджуйте мої ролики. Я зараз нарізку не викладаю на ютубі, можете її дивитися у твічі. Там усі за 2-3 місяці йдуть мої ролики. Верніше, не ролики, а цілком повністю стріми записані. Хто колись пропустив наш стрім, може в запису подивитися на Twitch. Посилання на Twitch завжди дають мої модератори там в чаті. Так, і адреса Twitch записана у мене під стрімом. Так що, працюємо, панове, надалі. Я ще раз вдячний за допомогу. До нових цікавих зустрічей.